Найкращі повари України у Дніпрі – це шеф-повар одного з міських ресторанів Вадим Захаров та його су-шеф Дмитро Гапон. Хлопці посіли друге місце на національному відборі престижного міжнародного конкурсу «Bocuse d'Or». Дніпровська команда обійшла майже 80 учасників. Випередити не змогли лише Максима Приходька зі Львова. Він тепер представлятиме Україну у фіналі конкурсу в Будапешті, змагаючись із 23 кулінарами зі всього світу. Як змінилося життя переможців української частини конкурсу – далі у сюжеті. Самым сложным, я думаю, это решиться и пойти. Потому что конкурс не простой, это самый сложный конкурс в мире кулинарный. Приготувати м'ясну та рибну страви. Кожну по 12 порцій за 5,5 годин. На тарілках має бути не проста їжа, а креативна і смачна. Таке завдання конкурсу. Дніпровська команда кухарів Вадим Захаров та Дмитро Гапон впоралися з цим блискуче. Рибу ми готували рулетом. Це було філе без кожи. Внутрі зробили начинку із рапанів. Вона теж багатокомпонентна, там свій определенний вкус. І рибу покривали крамблом із хрустящих елементів, зелені і лобстера. Потім гарніри. Один із гарнірів на рибу – це була панакота, яка состояла із трьох слоїв. Нижній слой був сирний, середній слой був з соком юзу і бузини, і верхній слой був, напомні, щавель і естрагон. Хлопці зізнаються, найскладніше було вкластися у 5 годин. Щоб встигати, перед конкурсом місяць тренувалися. Кажуть, вдень працювали, а вночі вчилися готувати рибні та м'ясні страви на 24 порції за 5 годин. Так провели 4 ночі. Та всього передбачити, кажуть, неможливо. Була утеряна формулка, наприклад, для просто крутилася, вирізати щось похожого діаметра. Ну, справились. У мене риба чуть не розпалась. Я готовий вже рулет цілий, должен був порізати на 6 частин кожен. І я беру його в руки, починаю різати, вона під ножом просто починає розслаюватися. І в цей момент я обливаюсь холодним потом. Ну, к щастю, все нормально. Все уцелело, всі 12 кусочків були рівними. До того ж, говорять повари, журі прискіпувалося до найменших дрібниць. Розділив м'ясо, у мене маленький кусочок жили відлетів просто і застряв на столі, на краю, і проходив один із членів журі, посмотрел, достав телефон, сфотографував і пішов далі. Я в цей момент, звісно, покраснів, побліднів. Хлопці працюють в одному із дніпровських ресторанів у середмісті. Вадим кухарює 12 років, Дмитро – 2. Говорять, у їхньому закладі немає звичних страв, бо до кожної вони додали свою родзинку. Багато додають жовток яєчний, а тут ми його, як сказати, завялили, тобто соль, сахар. Він став вяленим, і ми його отак натираємо для подачі. І це і ефект додає, і, собственно, вкус свій теж. Самі ж, кажуть, полюбляють вуличну їжу, особливо шаурму. Вадим і Дмитро планують ще раз спробувати удачу на найпрестижнішому конкурсі кухарів. І перемогти, щоб представляти Україну та її кулінарні традиції у Європі. Та відбір буде за 2 роки. А поки що Дмитро збирається довчитися у вищій на факультеті харчових технологій та стати шеф-поваром. А Вадим мріє відкрити свій ресторан, де готуватиме унікальні страви з українських продуктів за авторськими рецептами. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».